Середа, 6 ранку. Цей спринтер вирушає до Одеси. Звідти комфортабельним автобусом криворізькі діти поїдуть на тимчасове проживання до Туреччини. За кордоном наразі перебувають близько 200 вихованців криворізьких дитячих соціальних установ. Сьогодні 4 вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1 та 2 вихованців спеціалізованого закладу «Перлина» у супроводі педагогів 98-ї гімназії від'їжджають до турецького курортного міста Кемер. Ми відправляємо ще 6 дітей в Турцію. Робимо все можливе, щоб навіть в умовах війни діти отримали відпочинок, соціальну підтримку, навчання. Таким чином у нас вже біля 100 дітей знаходиться в Турції, ще біля 100 дітей знаходиться в Австрії. Розпочали з самого початку війни вивозити дітей з Сирії, дітей, позбавлених батьківського піклування з міста. Там вони забезпечені всім необхідним. Дякуємо знову про це Раді оборони міста. Дякуємо так само турецькій стороні, тому що вони нас другий рік приймають. Другий рік ми розпочинаємо наш навчальний рік в Туреччині. Завдяки тому, що були в минулому році, а також в цьому році поставлені комп'ютери, ноутбуки, достатньо навчальної літератури, діти вдало розпочали своєвчасно навчальний рік. У нас знаходиться там 87 вихованців, саме в нашої гімназії. І зараз там знаходиться 5 груп, які розподілені на класи, тому що там діти, починаючи з дошкільного віку у нас, і по 16 років. З початку року через Центр соціально-психологічної реабілітації номер 1 пройшло вже 116 вихованців. Щойно з'явилася можливість відправити ще кількох дітей за кордон. Фахівці центру передали дітей представникам 98-ї гімназії, які надалі опікуватимуться ними у Туреччині. Зараз така ситуація в Україні, що ми маємо подбати про їх безпеку, а тому ми відправляємо їх до Турції, там вони зможуть відпочити, набратися сил і навчатися. Сьогоднішня подія – результат співпраці Ради оборони міста з проєктом Руслана Шостака «Дитинство без війни». Ми дуже довго чекали цього моменту. Сподіваюся, все буде добре. Я був вже один раз за кордоном в Німеччині. Я був в Германії, коли почалася війна. І це не перший раз, як я їду так довго. Люблю плавати і хочу, щоб було тепло було. Єдине знаю, що це курортне місто, там дуже гарно, тепло. Минулий рік з-за кордону повернулися 17 випускників інтернатних установ. Міська влада опікується влаштуванням таких дітей до професійних навчальних закладів та забезпеченням їх соціальним житлом. Дітям-сиротам, у яких є спадкові квартири, за рахунок міського бюджету допомагають з ремонтами. Надія Шевченко, Андрій Славний, «Цей день».